Доброго вечора. В ефірі Суспільного інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині дитина отримала поранення з пневматичної рушниці. 10-річний хлопчик із села Рівки Славутського району з кульовим пораненням перебуває у реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі стан дитини задовільний, каже Суспільному лікар відділення інтенсивної терапії Володимир Лисик. Дитина поступила 8 березня, це було вже час ночі. Доставлена із Славутської центральної районної лікарні. Травму, це поранення, отримала дитина ще 7 числа, десь після обіду. Ну, внаслідок діти гралися і пневматичною зброєю випадково отрималась рано. Значить, з діагнозом дитина поступила проникаюче кульове поранення грудної клітки з ураженням лівої легені і лівобічним пневмогематораксом. Дитині надано необхідна допомога. На теперішній момент загрози життю немає, стан стабільний. За словами Володимира Лисака, до Хмельницької міської лікарні дитину привезли уже у післяопераційному періоді. Операцію з витягнення кулі проводив на базі Славутської районної лікарні дитячий хірург Хмельницької міської лікарні, який ввечері виїздив до Славута, аби прооперувати дитину. Наразі з пораненням хлопчика у лікарні перебуває мати. Від коментарів для Суспільного жінка відмовилася. За фактом поранення 10-річного хлопчика поліція порушила кримінальне провадження, каже начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Двоє малолітніх дітей, братики, гралися на подвір'ї свого дядька. В процесі гри вони знайшли пневматичну гвинтівку і менше 8-річний хлопчик поранив свого 10-річного братика у грудну клітину. Дитину госпіталізували, надали їй медичну допомогу. Наразі працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це необережно тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження і проводять за даним фактом розслідування, в процесі якого буде з'ясовано, де діти взяли цю рушницю. У Хмельницькому суд взяв під варту чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 38-річної жінки. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, 44-річного чоловіка підозрюють у вбивстві дружини та замаху на вбивство товариша. На період проведення досудового розслідування йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, подія сталася 7 березня у багатоповерхівці на вулиці Шевченка, 6. За словами правоохоронців, на лінію 102 надійшло кілька дзвінків від мешканців одного з будинків на тій ж вулиці. Одна людина сказала, що у під'їзді сталося вбивство, інша, що чоловік намагається стрибнути з даху. Після 4 годинних перемовин із підозрюваним спецпризначенці зняли його з підвіконня неушкодженим. Інна Глега додає, слідчі Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства та замаху на умисне вбивство та оголосили чоловікові про підозру. Санкція статті 115 Кримінального кодексу України передбачає довічне позбавлення волі. У Хмельницькому затримали водія у стані наркотичного сп'яніння. Інцидент стався вчора близько 14-ї години на вулиці Карбишева. Патрульні зупинили автобус МАН, що перевозив пасажирів, яким керував 26-річний водій. Під час спілкування інспектори виявили у чоловіка явні ознаки наркотичного сп'яніння. Висновок лікаря підтвердив, що водій знаходиться під дією наркотичних речовин. Про це розповіла тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Оксана Вавренюк. За її словами, інспектори відсторонили водія автобуса від керування та вилучили у нього посвідчення водія. Роксолана Вавренюк додає, патрульні склали протокол за частиною першої статті 130. Керування транспортним засобом – останнє наркотичного сп'яніння Кримінального кодексу України. Поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка у обласному центрі. Сьогодні відзначили день народження поета та вшанували його пам'ять хмельничани. На заході побувала і моя колега Анастасія Збродова. Подробиці у її сюжеті. 9 березня 206 років тому народився український письменник Тарас Шевченко. У цей день хмельничани вшанували пам'ять кобзаря. До заходу долучилася учасниця Революції Гідності Валентина Базилюк. Жінка вважає, тематика віршів Шевченка актуальна сьогодні у період війни. Він ще
більше 200 років назад, як він сказав, борітеся, поборете, вам Бог помагає. І ці слова, вони зараз дуже влучні для нашої України, для нашої боротьби, в такій страшній війні, яка зараз відбувається з московським агресором. Тільки в боротьбі ми можемо досягнути того, чого прагне український народ. Нашої волі, нашої правди, нашої єдності і нашої такої незалежної України. У руках Валентина Базилюк тримає прапор зі словами з поеми «Кавказ». «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Жінка каже, для неї цей прапор став символічним, вона його бере на різні заходи. Закарбувалося нам на Майдані, коли наш побратим Сергій Ніганян з Арменії, коли він кожну ніч цитував на сцені нашого пророка з уривок з вірша «Кавказ». І ми з цим прапором не розлучаємося від Майдану. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Влучно Шевченко й сказав у поемі «Катерина», каже волонтерка. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами. Найбільша кількість пам'ятників у світі Тарасові Шевченку. За межами України їх 128, розповідає викладачка кафедри української філології ХНУ Таїсія Коваль. Ми вважаємо своїм громадянським обов'язком, не тільки патріотичним, громадянським обов'язком саме у це свято, день народження генія, пророка, кобзаря України, який насправді є нашою прапрапрадавньою історією, прийти сьогодні разом об'єднатися із громадськістю міста. Філологиня пояснює, чому на Шевченка кажуть «пророк». У поемі «Юродливий» 1857 року Тарас Григорович написав про майбутнього президента США. Тарас Григорович був не просто художник і поет. Він був науковцем, він був академіком гравюри, він був істориком, він був археографом. Він це людина, яка посягла Україну у різних сферах науки та мистецтва. В юродивому написано: «Чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись». І мається на увазі Джордж Вашингтон, перший президент Америки, який вів Конституцію першу Америки і на основі Конституції Пилипа Орлика. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Проєкт «До Шевченківських днів» підготували курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Задля цього декламували вірші авторства Кобзаря. За словами прес-офіцера академії Володимира Захарчука, відео та фото з читань розмістять на офіційному сайті вишу. Любити Україну – це любити Шевченка. А любити Шевченка – це любити Україну. Недарма ж, майже 100 років тому – найважчим апофеозом народної любові до Шевченка пролунали з уст Івана Франка знаменні слова присвяти. Курсант академії Іван Носик родом з Донбасу. Каже, улюблений твір Шевченка – Катерина. Для мене це життя. Я дуже ціную його творчість, бо вона доносить до нас якусь частинку української культури, якої, може, там в останні роки не так багато. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злиє люди, присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Іван Козловський сьогодні декламував вірш «Мені однаково чи буду». Хлопець каже, з дитинства любить творчість Тараса Шевченка. Ну, я вважаю, що творчість Тараса Григоровича Шевченка найбільш краще охарактеризовує даний час нашого суспільства саме цим віршем. Це така тема, яка повинна затронути кожну людину, кожну особистість, яка проживає на Україні, яка співпереживає на даний час з тим подіям, які у нас відбуваються. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Ми продовжуємо випуск новин. До 28 березня змінений напрям руху тролейбусів у Хмельницькому, які курсують за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9 та 13. Про це сказав Суспільному директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, з 9 до 17 години через обрізку дерев на вулиці Чорновола знеструмлюють контактну мережу. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка у районі автостанції номер 2, не доїжджаючи до своєї звичайної кінцевої зупинки у мікрорайоні Ракове. Віктор Паламарчук додає, до 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А їздитимуть за звичним напрямком. На цьому відео ви бачите, як омолоджують дерева на вулиці Чорновола у Хмельницькому. Майстер комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Леонід Муля розповідає, обрізають гілля дерев на ділянці від вулиці Госпітальної до Трудової. Додає, за день в середньому працівники комунального підприємства можуть обрізати близько 15 дерев. На Чорновола їх всього 187. Задіяно на сьогоднішній день автовішка 18 метрів і два трактори і погрузчик грейферний. Щоб швидше і роботу виконати, треба перекривати рух транспорту, а ми тільки перекрили половину дороги так, щоб не складати зручності, незручності. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9 та 13 через ремонтні роботи змінили напрямок руху. Станіслав Піндковський розповідає, на зупинці за Годзерно чекав 30 хвилин на тролейбус. Взагалі мені на тролейбус любий, бо я на трасовому заводі ще працюю і з обіду вийшов і їду на завод. Трасоматорний завод і тролейбуса немає. Я чекала, я чула колись, що було. Стояла, думаю, що людей немає, і я стою. Іде жінка, каже, пішком йдіть. Ідеш пішком туди, незручності дуже. Ну, я так думала, що вже до кінця дня, може, все поріжуть, але не так було, як кажеться. Моя пенсія не дозволяє на маршрут. Буду на якийсь перекладних до вокзалу, а з вокзалу вже йду пішком звідси. Начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, загалом на омолодження дерев цього року виділено 2 мільйони гривень з бюджету. За ці гроші виконують капітальний ремонт на 20 об'єктах. Один з них, каже Василь Новачок, вулиця Чорновола. Пов'язані роботи з зверненнями від двох підприємств. Перше – це комунальне підприємство «Мій світло», адже через густу крону дерев не пробивається нормальне освітлення і проїзна частина погано освітлюється. І друге – це комунальне підприємство «Електротранс». Вони запустили на лінію нові тролейбуси, ті, що на акумуляторах. І через те, що крони гілля надто низько, вони царапають автомобілі. Головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповідає, для забезпечення безпеки ремонтних робіт відключили від енергії контактну мережу. Додає, їдуть за звичним маршрутом 4 і 4А тролейбуси з автономним ходом, які можуть їздити і без напруги. Роботи нашого зеленого господарства починаються з 9 по 17 годину. До 9 години тролейбуси усі направлення мікрорайону Раково курсують за звичним маршрутом. Після 9 години і до 17 вечора всі тролейбуси будуть розвертатися через АЕС-2 в районі залізничного вокзалу раковського направлення. Після 17 по завершенню робіт на цей день зеленого господарства ми знову подаємо напругу в нашу мережу і тролейбуси починають курсувати за звичним напрямком. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З рахунком 30-26 хмельничани обійшли команду з Вінниці у третьому турі чемпіонату України з гандболу першої ліги серед чоловіків. Змагання відбулися у спортивному комплексі Хмельницького національного університету. Більше бачив наш Андрій Гуменний. Це вже друга зустріч команди Хмельницького національного університету і Вінницького державного педагогічного університету. У перший рік хмельничани знали поразки, розповідає капітан команди Хмельницького національного університету Андрій Червонцев. Досить тяжко, ми з ними вже грали один раз, програли, а це вже, можна сказати, так, ответочка. Тактики не було, ми виходили на, можна сказати, імпровізації, бо склади трошки міняються і підтравились під час ігри.
Гра була дуже напруженою, і деякі моменти не вдалося реалізувати. Проте цього разу підготувалася краще, переконує Андрій Червонцев. Не все. Багатьох ігроків з команди, можна сказати, не йшла гра, не попадали по воротам, але удача була на нашій стороні. Тренер команди Хмельницького національного університету Катерина Заспа роль своєї команди задоволена. Жінка каже, перемога – це найкращий подарунок до 8 березня. Дуже задоволена, хлопці мені подарували гарний подарунок, я їм дуже вдячна. Зіграли гарно. Виконали всі настанови, які давалися перед грою. Вони грали як в атаці, так і, ну, були, звісно, і потері, і були незабиті м'ячі, але це гра, з цього складується гра, але, ну, молодці. Зараз команда готуватиметься до останнього четвертого туру Чемпіонату України з гандболу першої ліги серед чоловіків, який відбудеться в Харкові. Ділиться Андрій Червонцев. Наступна гра буде вроді би в Харкові. Це теж перша ліга, четвертий тур останній. Будемо грати проти Київського спортивного ліцею-інтернату, проти Київського ЦСКА і проти Запорожжя. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.